Привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я допоможу вам обрати правильний сувенір. Але спочатку давайте вип'ємо чаю. Існує легенда, що чайний кущик зріс з кинутих на землю повік одного китайського святого, який відрізав їх собі після того, як заснув під час молитви. І розгніваний на себе захотів, щоб у нього більше ніколи не зліпалися очі. Цікаво те, що в китайській і японській мовах для позначення слова «чай» і «століття» вживають один і той самий іерогліф. Справа в тому, що чай не кущ виключно довголітній. Він може жити і плодоносити 100 і навіть більше років. В Китаї під час сватання наречений і наречена дарували один одному чай в знак вірності даного слова. Цей звичай пов'язаний ще з однією цікавою властивістю чайного куща. Він не переносить пересадки. Все різноманіття чаїв ділять на 5 основних типів – чорний, зелений, червоний, рожевий і жовтий. Такий розподіл аж ніяк не обумовлений чисто зовнішнім виглядом. Колір є лише зовнішнім відображенням відмінностей в біохімічному процесі обробки листа, а це в результаті впливає на ароматичні і на смакові якості самого чаю. Зрештою, кожен обирає свій чай, але щоб його зручно було пити, рекомендую вам трендову пляшку для заварювання і пиття чаю від Еней. Її особливості. Тут є зона для засипання заварки та ситечко. Прекрасний матеріал, який не опікає руки. Ремінець, який дуже зручний в руці. Як на мене, ця пляшка досить таки стильна, з класними кольорами. І вона зроблена зі скла. Я дуже люблю скло. Це один з найнебезпечніших матеріалів, в нього не мігрує всяка гидота. І як бачите, її не так легко розбити. Еней завжди в тренді зі своїм продуктом. Поспішайте і ви, поки вас не випередили.